Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас банкноти номіналом 5 гривень. Першою була банкнота зразка 1992 року. Ці банкноти були виготовлені канадською компанією Canadian Banknote Company у 1992 році, а в обіг вони попали в 1996 році. Авторами зображень на банкноті першого покоління були Василь Лопата та Борис Максимов. На лицевій стороні банкноти по центру зображено портрет Богдана Хмельницького. Вгорі напис «Україна», внизу напис «5 гривень». По боках цифрова позначка номіналу. У верхніх кутках приховане зображення герба України, на тлі позначки номіналу «5». Також на банкноті присутні мікрошрифти. На зворотній стороні банкноти по центру зображення церкви в селі Суботові, яка є родинною усипальницею Богдана Хмельницького. По боках від церкви вгорі напис серійного номеру банкноти. Внизу ліворуч підпис голови правління банку, а праворуч напис року банкноти 1992. Вгорі напис «Національний банк України», а внизу напис «5 гривень». По кутках цифрова позначка номіналу «5». Друге покоління банкнот почали друкувати в 1994 році. Виготовляла їх британська компанія Delarue. Ці банкноти були введені в обіг в 1997 році. На лицевій стороні основне зображення – це портрет Богдана Хмельницького. Вгорі написи «Україна», «Національний банк України» та підпис голови НБУ. Внизу напис «5 гривень». У верхніх кутках цифрова позначка номіналу. Ліворуч і внизу праворуч розміщені серійні номери банкноти. Банкнота також має мікрошрифти на тлі портрету Богдана Хмельницького і не тільки. На зворотній стороні банкноти в центрі зображення церкви в селі Суботові. Вгорі напис «Національний банк України». Внизу напис «5 гривень» на тлі мікрошрифту з п'ятірок. По кутках цифрова позначка номіналу, внизу ліворуч рік друку банкноти. Перші два варіанти банкноти вже вилучені з обігу, а ось третє покоління ще можна зустріти в обігу, хоч вони вже і не друкуються, і почали вилучатись з 1 січня 2023 року. Введені в обіг такі банкноти були в 2004 році і друкувались вже в Україні. На лицевій стороні банкноти праворуч зображення Богдана Хмельницького. Ліворуч від портрету стилізований напис «Богдан Хмельницький, гетьман». Вгорі – герб України з прихованим зображенням номіналу. Ліворуч – напис «Національний банк України» і підпис голови НБУ. Внизу ліворуч – цифрова позначка номіналу. Праворуч – вертикальний напис «5 гривень» та позначка номіналу. На банкноті в декількох місцях присутній мікрошрифт. На звороті по центру зображення церкви в селі Суботові. При збільшенні видно, що зображення церкви виконано з символів 5. Праворуч від церкви розміщено зображення козацької зброї – мушкет, шабля, булава, списи, лук та стріли. Під зброєю напис «Року друку банкноти». Ліворуч – вертикальний напис «5 гривень» та позначка номіналу ліворуч по центру і праворуч внизу. У верхньому лівому кутку – логотип НБУ та напис «Національний банк України». Внизу ліворуч та вгорі праворуч – серійні номери банкноти. Починаючи з 2018 року, в обігу з'явились монети номіналом 5 гривень. На аверсі монети в центрі напис номіналу 5 гривень, вгорі малий державний герб України і внизу на тлі стилізованого орнаменту напис року карбування монети. На реверсі портрет Богдана Хмельницького та напис «Богдан Хмельницький». Гурт монети має крупну насічку з сегментами. Крім обігових монет, номінал 5 гривень мають ще багато пам'ятних монет. З них зельбер, ось, наприклад, калина. Або Володимирський собор, теж 5 гривень. Також існують срібні монети 5 гривень, народжені в Україні. І навіть срібні з позолотою. Та золоті 5 гривень – інвестиційна монета.
Ці вони є платіжним засобом, але навряд чи хтось буде ними розраховуватись в магазинах. Ось такі різновиди 5 гривень бувають. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.